Надив. Тепер з нового листа. Прикривайте ворота. Прикривайте ворота. Повністю прізвище, ім'я та по батьку. Голосніше, будь ласка. Роман Любов Дмитрович. Яке сьогодні число, скажіть, будь ласка? 26 грудня. Якого року? 22. Поясніть мені, що ви робили от з тим всім під час окупації? Міняла на продукти. В кого ви міняли? У русаків. У русаків? Да. На які ви продукти міняли? На тушонку, на крупу. Ще на що? Але ж більш ні на що. А баню кому ви топили? Ну, прийшли озброєні, я й топила. Слава Україні! Героям слава! Українську пенсію получаєте? Я її заробили. Ви її заробили? Так. Але ви зробили дуже велику помилку, що ви приютили русських псів. Русських псів. Ви їх споювали, а вони потім їхали і наших дітей стріляли. От самі, і все. Вони самі себе стріляли. Передавайте внукові вітання, які служать в ЛНР. Син, синові. В ДНР.